Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». 15 серпня – День археолога. Я люблю археологію, цю таємничу праматір історії – Тарас Шевченко. Термін «археологія» з'явився в Греції у 4 столітті до нашої ери в розумінні науки про стародавність. Наука, що висловлює історію людського суспільства на основі вивчення пам'яток і на основі кам'яної, мідної, бронзової, залізної доби і пізніших часів. До цих пам'яток, що називаються археологічними, належать стоянки, поселення, поховання, різні типи знарядь праці, зброї, посуду, прикрас, предметів побуту, мистецтво. В Україні ще в епоху Київської Русі приділялася увага археологічним пам'яткам. Багато таких знайдено і в нашому Тернопільському краї. Сьогодні гостем нашої студії є Олег Миколайович Гаврилюк, історик, завідуючий відділом стародавньої історії Тернопільського обласного краєзнавчого музею. Олег Миколайович, ви дуже відома в нашому краї людина, фактично головний екскурсовод області, бо якщо хтось приїжджає з гостей, дипломати різного роду, високі посадові особи, то обов'язково запрошують вас, і ви маєте що розказати і що показати цим людям, і одночасно привити любов до нашого краю і відкрити їм такі історичні таємниці. Коротенько розкажіть про себе. Я народився в Тернополі, поступив після завершення служби в Ужгородський державний університет, закінчив історичний факультет в 1985 році. І весь цей час, мається на увазі під час літніх вакацій, я брав участь в археологічних експедиціях, які проводилися на території Закарпатської області, очолював їх Іван Степанович Пиняк. Він в нас викладав археологію, це не був викладач університету, а він приходив якби з сторони. Працював колись в музеї, а потім очолив Закарпатське відділення, відповідно, Інституту археології, а потім Інституту суспільних наук України, зараз це Інститут українознавства. Я був вже знайомий з Ігорем Петровичем Геретою ще з 74-го року, і він запропонував, щоб почати археологічні дослідження під його керівництвом могильника в селі Біла біля Тернополя. І от я організував такий невеликий гурток учнів 6-ї школи, які бажали брати участь в дослідженнях цих. І фактично, ви можете себе вважати учнем Ігоря Петровича? Ну, так би він рекомендував, да, був натхненником ще з 74-го року, коли я вперше прийшов своїм другом Анатолієм Маєвським, це лікар відомий. А якщо взяти так, бачите, то фактично в нашій області ми маємо два пам'ятники археологам. Це Олесю Ольчичу і Ігорі Гереті, бо такі відомі в Україні, крім Вікентія Хвойки, вони були причетні до, все ж таки, більше до археології нашого краю. От перед вами отут є цілі такі історичні цінності. Коротенько, будь ласка, розкажіть, що воно таке і скільки їм років? В 1987 році я вже працював в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї молодшим науковим співробітником відділу дорадянської історії чи дорадянського суспільства. Зараз це відділ стародавньої історії. Очолював відділ Ігор Петрович Герета. І я у 88-му році минулого століття отримав відкритий лист на дослідження на території Шумщини і запросив, відповідно, Бориса Анисимовича Тимощука, це доктор історичних наук, він сам працював свій час в Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї, потім викладав археологію в Чернівецькому університеті. Ну, а на той час працював вже в Москві. І керівник експедиції
як Прикарпатської була доктор історичних наук Ірина Петрівна Русанова. Відповідно, на моє запрошення вони відгукнулися, і ми поїхали на Шумщину досліджувати, відповідно, давньоруські городища. Серед них одне з найбільш цікавих – це Уніяс. І якраз переважна більшість знахідок, які ви бачите тут, і знаходяться вони на столі, походять саме з цього городища. Розкопки почалися, як я сказав, в 1988 році і принесли дуже цікавий матеріал. Артефакти, які тут представлені, зокрема, цей горщик, це горщик 10 століття, кружальний, тобто виготовлений на гончарному крузі. І крім того, дуже цікаве те, що він був розбитий, я все це склеїв, вся поверхня покрита орнаментом лінійним і хвилястим. На жаль, я не всі міг весь посуд принести, показати, от, як відбувалася зміна відповідно конфігурації вінчика і так далі. І це 10 століття, а це вже 11 століття. Горщик, бачите, тільки орнаментація невелику частину бокового перегну займає і зовсім інше десь конфігурація самого вінчика. Крім цього, Уніяс дав дуже цікаві матеріали, які стосуються безпосередньо вже житлобудування. Ви вже згадали, що житла, які досліджують археологи, то серед них були не тільки землянки з пічками-кам'янками, а також наземні житла з підкліттями. Тобто в них ми виявили дві фактично пічки. Одна була опальна типу каміну, а друга пічка-кам'янка, яка знаходилася на першому поверсі, і під час пожеж все це обвалилося вниз, і таким чином от були знайдені цілі форми горщиків, які вдалося склеїти. Я нагадаю, що їх з цього комплексу Антонівецького понад 17 цілих форм горщиків різної висоти, різного об'єму, відповідно. Я приніс, щоб показати середні типи цього посуду. Хочу також сказати, що Уніяс дав дуже цікаві речі от жіночих прикрас. Зокрема, от я покажу така скронева прикраса волинського типу. Це срібло, сама центральна підвіска прикрашена зерню, це маленькі кульки напаяні, досить складна технологія. І на території України всього знайдено декілька. Одна з них походить... І це все ручна робота. Так, і це ручна і ювелірна робота. Крім того, дуже цікаві предмети були виявлені, які стосуються озброєння. Наприклад, тут вдалося знайти такий кистень. Це бронза, залята відповідно свинцем всередині, і плюс ще орнаментація у вигляді чорніння. Це срібло, срібла орнаментація, відповідно, і воно виділяється на фоні іншого, скажімо, затемнення самого предмету. Крім цього, знайдено дуже багато шпор. Я приніс одну з найбільш цікавих шпор, тому що вона вважається фактично повністю. От, ви бачите зірочку восьмипроменеву. От за кількістю цих променів визначається і вік, коли її виготовляли. Це приблизно шпора датується 30-ми, 40-ми, 50-ми роками 13-го століття. Але ми бачимо повністю сам комплект цієї шпори. Зокрема, це і ремінці, які кріпилися, і безпосередньо під чобіт одягалася оцький ланцюжок. В інших шпорах, наприклад, цього немає. Наприклад, для порівняння, от я приніс ще одну шпору, її знайшли не на Тернопільщині, її знайшли на горі Піп Іван Мармороський. Студент наш, який працював, відповідно, в мене в експедиції, він викупив місцевої людини, яка косила траву. Він вважав, цей селянин, що це фрагмент кріплення до лижі. От. Але, відповідно, Василь Блозва, який викупив за 1 гривню, потім подарував цей предмет музею. Просто для порівняння, оце, відповідно, середина 13 століття, це 14 століття, з'являється вже зап'яточний виступ, от, відповідно, на цій шпорі. Але сама зірка має всього 6 променів, що дивно, тому що іноді до 32, 16, 32 от є таких промінчиків, з ним визначається час. Багато дуже люди приносили і дарували різноманітних предметів. От, скажімо, хрест-енкалпіон 12-го, першої половини 13-го століття знайшла жінка на городі в себе, село Слобідка Залізького району, і принесла в музей. Музей купив за 40 гривень. Все, на все. Це ж 90-ті роки, відповідно, минулого століття.
самі ті речі скільки років приблизно? Ну, так понад 700 років. Понад 700 так. років. От дуже цікаві. І, наприклад, один з колишніх студентів, яких проходив практику на базі експедиції, який я очолював, от він виявив такий фрагмент квадріфолія. Це також енкалпіон, тільки квадріфолійної форми, в вигляді квадрата, якщо так можна подивитися. І цікаво те, що приніс, подарував музею без вимоги будь-яких коштів. От так, як він знайшов, так, відповідно, і я от тримаю цей предмет в руках. Хочу сказати, що це знайдений предмет на території літописного града Боско. Він згадується декілька разів в Іпатівському літописі і знаходилося вище проти течії річки Серед на правому березі, ну, якщо вважати від нашого міста, в напрямку до Заложець, ну, сучасне Залісці. Ну і хочу сказати, що навколо Тернополя дуже багато також пам'яток. Їх видно навіть неозброєним оком. Зокрема, от наш працівник виявив такий наконечник дротика. Це між селом Шляхтинці і, відповідно, Лозова. Та якщо взяти, от, коли я писав історію свого села, то ж ми їздили там, оцей курган біля Лисої гори, то зараз великі черепки вигорюються. Все там теж була колись дуже поважне поселення, солідне. От, туди проходила дорога. Так що, якщо би там починати робити розкопки, був би той музей під відкритим небом. Багато чого можна дізнатися, бо й хлопці розказували, що і піч знайшли цілу, коли гроза промила в одному в руї, і дивляться піч, де випалювалися оці цілі глечики. А я ще пам'ятаю пас у худобу колись в селі вдома, та й трактор орав. Я дивлюся, а виорюється зубила, виорюються кам'яні сокири, отакі крем'яні, все. Я то позбирав був, то майже був цілий кульок і заніс до школи вчителю історію показати. Правда, зараз там забудовано це все, але все одно, коли вже Ігор Герета зробив розкопки, то знайшов поховання ще якесь століття до нашої ери. Так. Є там таке. Це урочище Травка. Так. Ми їздили якраз, так, там так. Зараз встановлена стела, так, і так. Відповідно тільки залишається зробити надпис, що це було поховання в кам'яній гробниці культури кулястих амфор. Відповідно, Ігор Петрович Герета досліджував, а мені потім вдруге прийшлося вскривати на прохання Бандрівського Миколи, археолог зі Львова, тому що він хотів забрати кістяки на аналіз і відправив їх в Київ. На жаль, от наслідки цього аналізу мені так і невідомі. По сьогоднішній день ще так. Ну, але він опублікував ці всі. Але наша область надзвичайно багата от такими старовинними поселеннями, і не завжди оце, що пишуть там, наприклад, засноване місто чи село в такому і то такому році, далеко все це не так. Навіть можна сперечатися про те, що і про Тернопіль сам. І вони, поселення, набагато є старшими, ну, але завжди хтось нас хотів трошки применшити нашу історію. Але це, знову ж таки, робота істориків. І десь зараз розкопки в області ведуться? Ну, дуже цікава, зокрема, зараз експедиція, яка досліджує, принаймні в липні місці досліджувала печеру Вертеба, це біля Більше Золоте, очолює експедицію директор Борщівського краєзнавчого музею Михайло Сахацький. І він запросив вже не перший рік туди студентів з різних закладів навчальних Сполучених Штатів Америки. Ну, наприклад, коли я працював, очолював експедицію, то в мене були студенти з Франції і з Голландії на стажуванні, можна сказати. І от одна француженка Естель казала, що мені доводилося досліджувати в Іспанії римські опідуми, а каже, все ж таки у вас дуже краще, дуже цікавіше і так далі. Хоч ми жили в наметах, в лісі, от, але просто відношення людей в селі Антонівці до цих приїжджих, вони подарували їм вишивки, потім от, таке доброта тепле, така душевна. Так. Розумієте, і молоко, сметану давали, огірки, все це безкоштовно, тому що коштів все ж таки дуже важко було дістати, це 90-ті роки. І таким чином люди, які були, от іноземці, вони надзвичайно гарні спогади, я думаю, про нашу експедицію
відповідно, на Тернопільщині залишили. От ви багато їздите, проводите екскурсії. Зараз, на жаль, вже завершується літо, ну, але ще попереду осінь. Ну і взагалі можна подорожувати в будь-яку пору року. Що би порекомендували в першу чергу побачити нашим телеглядачам? Де поїхати? В залежності, що їх цікавить. Якщо, наприклад, цікавить історія замків, то в нас, я ще раз нагадаю, понад 170 замків на території нашої області, які були збудовані, починаючи з 6 століття нової ери і завершуючи 17 століттям. Можна цей аспект відвідання замків. Тепер в нас, зокрема, зберіглися такі пам'ятки, можна сказати, шедеври архітектури. Це найкраща ратуша в Центральній Європі в Бучачі. 1750 рік. Зараз будуть його десь реставрувати, виділені гроші. Так, там вже завершується реставрація, залишилося тільки ще одну стіну довершити, і потім будуть, можливо, Роман Вільгушинський буде робити копію цих статуй, які прикрашали відповідно це цю Пінзеля. Ратушу. Так, роботи Йоганна Георгія Пінзеля. Ну і крім цього, наприклад, у нас найкращий костел в Центральній Європі, побудований в стилі бароко, це в Миколинцях. Там місцевий священник, все ж таки отець ксьонц, дбає, і вони зробили дуже багато, по-перше, покрили мідним листом одну з веж, потім зробили, ну, часткову реставрацію, але залишається дуже багато, зокрема, предметів, які були вивезені Борисом Возницьким, а вони зараз знаходяться в фондах в Олеську, які не виставляються, але ми достеменно знаємо. З Миколинець, так? Миколинець, ну, Миколинці костела, колись, ну, були взагалі столицею духовною, десь є така думка, побутує Галицького князівства. Ну, фактично, Микулин вперше згадується на річці Серед, зокрема, в 1144 році, коли один з князів, взявши половців, Ізяслав Давидович, він захопив Оушицю і Микулин. І таким чином вже цей Микулин фігурує в наступних згадках Іпатівського літопису, зокрема, там 1202 рік і в наступні роки. От, звичайно, якщо от хочете поїхати, відвідати, тепер, наприклад, можна поїхати в Кременець. Це фактично Волинські Афіни, як так колись назвав один з міністрів імператора російського Олександра І. Там відвідати цей комплекс. По-перше, я колись, знаєте, приймав голландську делегацію, і мене попросили зробити слайдопрограму, показати, як було в 19 столітті Кременець виглядав, і як зараз. І от я підібрав фотографії, наприклад, кінця 19-го, початку 20-го століття, як виглядав той чи інший об'єкт, сакральна пам'ятка. І як зараз виглядає? Так що Кременець дуже добре зберігся, можна відвідати, починаючи від Замкової гори, або в народі її називають Бона. Подивитися, там навіть не добре видно неозброєним оком Почаївську лавру в добру погоду. Потім варто поїхати, наприклад, в Почаїв, подивитися, відповідно, сам комплекс Почаївської лаври. Нагадаю, що там в 1846 році побував Тарас Григорович Шевченко, про якого ви згадували, цитували його, відповідно, вислів про археологію. Ну, в нього, до речі, багато є висловів про археологію. Один з них ви навели. І що хочу сказати, що, звичайно, є інші об'єкти, наприклад, Центральної Тернопільщини і Південної Тернопільщини, які б варто подивитися і відвідати. Зокрема, це і невеличкі замки, потім в колишніх містах, палаци. Наприклад, палаци. Так. На жаль, в переважній більшості від цих палаців мало що залишилося. Це насичення не зберіглося. Починаючи від Гримайлова, був шикарніший палац там з картинною галереєю, з предметами побуту. От аристократії, це часів Речі Посполитої, потім, відповідно, австрійська. Та навіть Струсівський палац, чи Миколинецький палац, та усі палаци вони, чи в Коропецький, і багато-багато інших. Ото, шановні телеглядачі, я хочу вам так порекомендувати. Наша область дуже цікава. І впізнавайте її, пізнавайте Україну, пізнавайте світ.
І обов'язково, якщо ви буваєте в якомусь селі, містечку, а є музей, то відвідайте його. Ви отримаєте дуже багато цікавої інформації. А вам дякую, що взяли участь в нашій програмі. Дякую, що запросили. А в ці дні народилися Павло Штокало, український письменник і церковний діяч, закінчив гімназію і теологічний факультет університету у Львові, написав багато творів на релігійну і громадську тематику, був священником в селі Кальне Косівського району, уродженець Львівщини. Максим Скорупський, український військовий діяч, закінчив агрономічно-лісничу школу у Білокриниці, працював агрономом, член ОУН в УПА з 1943 року, був командуючим Кременецького куреня, народився в селі Антонівці Шумського району. Іван Тесля, український педагог і географ, закінчив Збаразьку гімназію, навчався в духовній семінарії і на факультеті геофізики і метеорології, де й працював Львівського університету, а також співпрацював з Володимиром Кубійовичем, уродженець села Настасів Тернопільського району. Зиновій Ковалик, український церковний діяч, Чернець, працював на Волині. В 1940 році заарештований під час проповіді в церкві, розп'ятий в коридорі в'язниці, беатифікований у 2001 році, уродженець села Івачів, Долішній Тернопільського району. Марія Чумарна, українська поетеса, закінчила філологічний факультет Львівського університету, член спілки письменників України, пише на різну тематику, уродженка Бережанщини. Оксана Бачинська, відома в Україні та світі модельєр, уродженка села Скоморохи Тернопільського району. Михайло Зубик, член Національної ради телебачення і радіо в Тернопільській області, уродженець Заліщицького району. Богдан Ткачик, український художник, уродженець Львівщини. Марта Подкович, екс-директор Тернопільського музичного училища імені Соломії Крушельницької, видавець газети «Соломія», активна громадська діячка, уродженка Прикарпаття. Григорій Шергей, начальник обласного управління культури Тернопільщини, народився в Шумському районі. Галина Мацейків, заслужений журналіст України, ведуча програм «Сільський календар» та «Погляд зблизька» на телекомпанії ТВ4, уродженка Ленівецького району. Роман Савуляк, головний оператор на ТВ4, народився в Тернополі. Передивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому місяці від 3 по 8 місячні доби. 18 серпня – несприятливий день для вирішення справ, всі інші – середні. Хочу нагадати вам, шановні телеглядачі, що саме у ці дні можна буде спостерігати цікаве космічне явище – зоряні дощі Персеїди. Овен, якщо хтось зробить якесь таке незвичне вдома, не поспішайте з ним сваритися, відреагуйте на це жартом. Так буде найкраще. Вирішуйте справи, укладайте угоди. Випадкові зустрічі можуть змінити ваше ставлення до загального такого телець. Приємна співпраця з цікавою особою збагатить ваш кругозір. Використайте цей тиждень для навчання і набуття навичок для роботи на комп'ютері. Вдалий час для комерційних поїздок та покупок важливих речей для дому та офісу. Близнята, наступного тижня вам захочеться прийняти остаточне рішення таке, що буде десь стосуватися продажі нерухомості чи якоїсь важливої речі, але не робіть це зараз. Все добре обдумайте, навіть якщо обставини будуть тиснути на вас. Ваша поведінка буде дивувати тих, хто давно вас знає. Вихідні проведіть у праці, це додасть вам бадьорості. Рак. Випадково можете дізнатися таємницю, яку від вас приховували. Причиною можуть стати мама, сестра, сусід.
Для вирішення справ вдалими будуть середа і четвер, а у п'ятницю і суботу остерігайтеся аферистів. У вихідні відвідайте своїх друзів або запросіть їх до себе. Лев. Чоловіки можуть мати цікаві зустрічі, вас чекає спокуса, це може перевернути ваші плани. Маєте триматися на висоті, бо у вас багато важливих справ, які планували на літо, а воно вже закінчується, доведеться щось поєднувати. Вирішуйте проблеми з постачанням, остерігайтесь крадіжок. Діва. Цього тижня необхідно бути більше вимогливими до своїх дітей або до членів сім'ї. Якщо вони заслужили покарання, то краще, щоб зробили це ви. А якщо відчуваєте провину за свої вчинки, то зумійте покаятися. До своїх справ не залучайте випадкових людей. Терези. Якщо у вас на роботі стануться зміни, що вимагатимуть вашої безпосередньої участі, постарайтеся прийняти правила гри, які вам пропонують, і ви будете у виграші. Старайтеся бути ціленаправленими та наполегливими. Вихідні проведіть на природі, адже літо закінчується. Скорпіон. Несподівано можуть запропонувати нову роботу. Рішення доведеться приймати швидко. Якщо ви розгубитеся або злякаєтесь змін, можете пропустити щось важливе. Тому краще погодьтеся і не відволікайтесь. Неочікувані зміни можуть відбутися у когось з близьких. Старайтеся вирішити якомога більше того, що задумали. Стрілець. Буде можливість поїхати на роботу далеко від дому або тривале службове відрядження. Якщо вам негайно потрібно вирішити таке питання, залучіть фахівців. Без згоди начальства не робіть жодних ризикованих справ, як би вам цього не хотілося. Розраховуйте на успіхи у коханні. Козорог. Ретельно готуйтеся до важливої справи, якщо навіть між вами і вашими друзями виникнуть непорозуміння, обов'язково зробіть висновки, прийміть рішення. Якщо виникнуть перешкоди, долайте їх розумно, без емоцій. Водолій, ваша недовіра пов'язана з грошима, маєте бути уважні до якогось такого кроку в житті. Обережно приймайте рішення, вмійте миттєво реагувати на обставини, що склалися. В особистому житті дотримуйтесь стабільності, організовуйте активний відпочинок. Риби. Можете зіткнутися зі змінами, а хтось зі зміною взагалі життя або переїздом. Дехто до цього буде ставитись спокійно, без зайвих вагань. У будь-якому разі – визначте, що для вас є першочерговим. Вдалими будуть спроби покращити своє матеріальне становище, можливе захоплення кимось і з вашого оточення. І на сам кінець. 12 серпня – Міжнародний день молоді. А в Україні – День будівельника, День працівників – ветеринарної медицини, 15-го – День археолога. Не навчить нас ніхто і ніде не навчитися цьому у книг. Щоби щиро любити людей, треба мало чекати від них. Вітаю будівельників, ветеринарів, археологів з їхнім професійним святом. А молодим людям зичу триматися завжди на висоті. Побачимось.